Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. Сьогодні звільнили голову Тернопільської облдержадміністрації Степана Барну. Про це на брифінгу повідомив заступник голови адміністрації президента Руслан Рябошапка. За його словами, виконуватиме обов'язки голови облдержадміністрації Іван Крисак. Загалом, сьогодні президент України Володимир Зеленський звільнив 15 голів обласних державних адміністрацій. Зазначив Степан Барна, написав заяву на звільнення 17 травня, займав посаду голови облдержадміністрації з 2 квітня 2015 року. Сьогодні він прозвітував за 4 роки, що зробив. Прес-конференція відбулася в обласному державному архіві. Більше про це дивіться о 19-й годині. З 10-ї ранку Конституційний суд розглядає подання про незаконність указу президента України про розпуск парламенту. Під стінами суду відбулася акція «Хто мітингував та які аргументи сторін у суді», розповість наша київська колега Христина Бельскіте. 9:30 ранку під Конституційним судом збираються люди. У руках тримають плакати, потім розгортають прапор України. За годину у суді розпочнеться розгляд справи про розпуск Верховної Ради і призначення позачергових виборів. Люди кажуть, не належать до жодних організацій чи партій, прийшли, бо президент порушує Конституцію. Зокрема, розпуск парламенту вважають неконституційним. За словами поліцейського, який стежив за порядком, під судом їх зібралося понад 40. Я вважаю, що наш президент грубо порушує Конституцію постійно, і це має бути припинене, і люди мають виходити на протести. Прийшли під стіни Конституційного суду і прихильники дій президента. Кажуть, що підтримати його та рішення про розпуск парламенту. Підтримати президента. Два роки немає. Підтримати президента. Два роки ходять, виписували собі зарплати, ходять, не ходять, прогулюють на мої гроші. Я пенсіонерка, на мої гроші, я проти цього. О 10-й ранку Конституційний суд починає розглядати, чи відповідає Конституції указ глави держави про розпуск Верховної Ради. Подання направили 62 народні депутати. На початку засідання виступив президент Володимир Зеленський. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Одразу після промови він із суду пішов. На засіданні присутні позивачі, нардепи Андрій Тетерук, Олег Купрієнко, Ігор Алєксєєв, а також представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський та представник парламенту у Конституційному суді Анатолій Селіванов. Один із авторів подання Андрій Тетерук закликав суддів визнати указ Зеленського неконституційним. Не ставши зараз на захист нашої Конституції, ми обираємо шлях, який призведе нас в найближчому вже майбутньому до тотального занепаду нашої держави в усіх її сферах. І тоді вже немає сенсу боротись ані на фронті, ані на економічному секторі, на інформаційному, на будь-якому іншому, тому що держава перестане існувати. На думку позивачів, президент Зеленський до 17 червня не має підстав для розпуску Верховної Ради 8-го скликання, оскільки не сплив місячний термін формування нової коаліції. Попередньо оголосила про розпуск 17 травня. У президента можуть настати підстави для дострокового припинення повноважень парламенту тільки після 17 червня 2019 року. Але на цей момент вже мине шестимісячний присічний термін, визначений частиною 5 статті 90 Конституції України, коли президент України може достроково припинити повноваження Верховної Ради. Парламентської коаліції не існувало останні 3 роки, отож указ Володимира Зеленського є конституційним, каже представник президента Федір Веніславський. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді 8-го скликання припинила своє існування більш ніж місяць на момент видання указу президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради. І президент, ухвалюючи указ, він виходив з загально визнаного факту про відсутність коаліції депутатських фракцій. Президент Володимир Зеленський заявив, що розпускає Верховну Раду під час інавгураційної промови у парламенті 20 травня. Наступного дня видав указ про припинення повноважень парламенту і оголошення дострокових виборів.
24 особи в Тернополі змінили місце голосування на час позачергових виборів народних депутатів України. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Подати заяву про зміну місця голосування можна до 15 липня. Тимчасово змінити місце голосування на цих виборах у Тернополі можна тільки в одному місці – у приміщенні міської ради. Яна Шкуратова – переселенка з Луганська і радниця з питань внутрішньопереміщених осіб в області. Живе в Тернополі з 2014 року. Прийшла до міської ради, щоб отримати дозвіл голосувати в Тернополі. Для цього їй потрібен тільки паспорт. Жінка пише заяву, в якій вказує причину, чому не може проголосувати за місцем реєстрації. Їй одразу видали документ про зміну місця голосування. Проголосувати вона зможе тільки за партію. Кандидата на мажоритарному окрузі обирати немає права. За те, що внутрішньопереміщені особи позбавлені права голосу за кандидата в депутати по мажоритарній системі, я знаю, дуже шкода, тому що це би допомагало переселенцям вирішувати багато питань місцевого значення. У відділі ведення реєстру виборців міськради майже пусто. Сьогодні Яна друга, хто звернувся у міську раду, щоб змінити місце голосування, каже начальник відділу Ірина Бурда. Розповідає, написати заяву можна було з 24 травня. На парламентських виборах процедуру зміни місця голосування спростили. Підтверджувати причину, чому ви не можете проголосувати за місцем реєстрації, не обов'язково. Причину ви пишете зараз в заяві, ніяких підтверджуючих документів, які були необхідні на попередні вибори президента, не потрібно. Постановою в травні місяці ці документи скасовані, тому необхідно мати з собою оригінал паспорта і написати заяву. Тобто процедуру спростили і підстав багато різних, які ви прописуєте в заяві: навчання, проживання, робота, відпочинок. На сьогодні в Тернопільській області заяви на тимчасову зміну місця голосування подали 95 осіб. З них семеро – переселенці. Ці цифри оприлюднили на офіційному сайті Державного реєстру виборців. Загалом в області понад 800 тисяч виборців. У другому турі виборів президента місце голосування змінили 7 тисяч осіб. У першому – 6,5 тисяч. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини. Позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. Чоловік, якого травмував тепловоз біля Тернополя, зараз непритомний і знаходиться на апаратному диханні. Про це новинам розповів лікар-анестезіолог Тернопільської обласної університетської лікарні Василь Бойко. Хворий вкрай важкому стані, з нестабільною гемодинамікою, непритомний, з ознаками черепно-мозкової травми. Фактично в церебральній комі доставлений, відповідно, вияснити, що сталося, не було змоги. Після короткого дообстеження відразу був піднятий в операційну для проведення ургентного операційного втручання на головному мозку, тому що виявлені були масивні гематоми, які несли пряму загрозу його життю. Був прооперований благополучно і після операційного періоду стан залишається важкий, але стабільний. Тобто є позитивна динаміка, хворий реагує на больові подразники, але ще є непритомний, знаходиться на апаратному диханні і на пресорній підтримці, тому що не утримує сам тиски. Вчора чоловікові зробили операцію, у нього відкрита черепно-мозкова травма. Нагадаю, аварія трапилася поблизу Березовиці. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, тепловоз рухався з Березовиці до станції Тернопіль з 10 вагонами з майже 1000 тоннами зерна. Машиніст помітив, що біля колії лежить людина, але зупинитися не встиг. Як розповів Сергій Крета, травмований чоловік 1994 року народження. Він спав біля колії, був в стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські проводять розслідування за статтею 276 Кримінального кодексу України. Порушення правил експлуатації залізничного транспорту, повідомив Сергій Крета.
Зовнішнє незалежне оцінювання з географії на Тернопільщині відбулося без порушень. Участь у ньому взяли 2451 абітурієнт із 2615 зареєстрованих. В області працювали 11 пунктів тестування в трьох округах – у Тернополі, Чорткові та Кременці. Усі розпочали роботу вчасно та без порушень, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. В обласному центрі іспити складали в 7 школах. У 24-й школі на тестування прийшли 239 із 255 зареєстрованих учасників, каже відповідальна за пункт тестування Галина Яворська. Там побувала наша знімальна група. 10-та година перед входом до 24-ї школи – учасники тестування. Це одна із них – Марта Бельзецька з Микулинців. До географії не готувалася, вона в мене йде третім предметом. І не переживаю, бо географія – це такий предмет з загальними поняттями, який можна написати. Маю сертифікат, запрошення, паспорт і от. З води треба етикетку зняти. 10:15 учасники зовнішнього незалежного оцінювання заходять до пункту тестування. Помічник відповідального за пункт тестування перевіряє, чи є в учасників ЗНО документи, необхідні для складання тесту. Зараз висять списки учнів, хто в якій аудиторії. Я себе знайшла в списку. Ось я в третій аудиторії. Зі своїми однокласниками не попалася, але нічого, думаю, все буде добре. Біля входу в аудиторію номер 3 учасників ЗНО зустрічає інструктор пункту тестування Олена Желізняк. Для того, щоб потрапити в аудиторію, потрібен сертифікат і ID-карточка. І все. І ми перевіряємо по списку і кажемо, який номер парти, за який номер парти дитина сідає. Іспит проходить у 17 аудиторіях. У кожній є місце, де учасники ЗНО можуть залишити свої речі. Взяв дві ручки чорних, що якщо вона закінчиться, то другу взяти. Взяв воду собі, бо дуже жарко попити. Та я не хвилююсь, бо в мене це четвертий предмет, він мені не йде як основний, тому мені нормально. 11:12. О 10:30 відповідальна за пункт тестування Галина Яворська видає 17 старшим інструкторам пакети із документами для тестування. У них зошити і бланки для відповідей. Старші інструктори несуть документи в аудиторії. Контейнер до нас приходить з Івано-Франківська, це український центр оцінювання якості освіти, надсилає ці контейнери. Контейнер запакований, нічого не порушено, все витримано. 17 інструкторів були присутні при тому, як ми відкривали цей контейнер. Тестування розпочалося об 11-й годині. Тривало 150 хвилин. За півгодини до завершення тестування іспит склав і вийшов з пункту тестування Степан Файфурка із міста Козова. Для мене завдання не були складними, тому що я ходив на репетиторство, вчив, і щоб так дуже важко не було. Під час технічної перерви перевіряли кожного учасника ЗНО за допомогою цього прибору. І порушення, не було виявлено жодного порушення. Всі віднеслись дуже добре, з розумінням. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Роботи учасників ЗНО з географії повезуть на перевірку в Дніпропетровськ. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики, історії України та біології. Цього тижня, 14 червня, оприлюднять результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шенюк. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 19:00.